Нестача об'єктивної інформації та необізнаність у питаннях планування щасливої родини штовхають молодих людей на необдуманий крок, такий як аборт. І це одна з основних причин сумної демографічної статистики, вважають ініціативні херсонці. Їх турбує те, що наша країна серед усіх європейських лідирує за кількістю штучного переривання вагітності. Вже не перший рік до Дня родини і матері прихожани Свято-Касперівського храму виходять на вулиці міста, щоб привернути увагу до цієї проблеми, попередити, дати інформацію і, якщо потрібно, допомогти жінкам, які опинились перед важким вибором. Більшість дітей, які починаються, не можуть народитися із-за того, что в нашем обществе пропагандируется аборт. Мы призываем всех людей изменить свое отношение к тому дару жизни, который Господь дал человеку. Постепенно мы как-то можем влиять на то, чтобы вот в нашем обществе возникало положительне відношення к рождению дітей. Листівки, буклети, що роз'яснюють, як аборт загрожує здоров'ю жінки і фізичного, і психологічного, відеоролики, анонімне анкетування, бесіда з перехожими – це основні форми роботи волонтерів. Для тих, хто вже готується стати батьками, теж приємні сюрпризи – журнали для майбутніх мам і тат, а також картки на знижки у магазинах для малюків. Так це проходить хорошо. Вот, у людей разные мнения на этот счет. Мы даем людям информацию, потому что ее именно не хватает людям. Я самый младший волонтер этой акции. Мы делаем доброе дело и можем спасти чью-то жизнь. Люди до такої акції здебільшого ставляться позитивно. Аборти вважають негативним явищем, від якого суспільство потрібно лікувати. Хоча думки зустрічаються різні. Аборти, як ви вважаєте, нормальне явлення чи ні? Да, это осознанный выбор взрослых людей. Не нужны, зачем они? Если у каждого человека может родиться хороший, красивый ребенок, любящий, который будет любить своих родителей, который в будущем может стать хорошим человеком, для чего тогда эти аборты нужны вообще? Ребенок всегда дает больше позитива, чем кто-либо может предполагать. Женщина, которая рожает, мучается, всегда думает, последний раз, никогда больше. Возьмет ребенка на руки, и вся боль ушла, все забылось, и счастье море. Надо повышать рождаемость, надо омолаживать нацию. Ну, Алина. Алин, сестричку хочешь? Серед активістів і матушка Інна, дружина настоятеля храма. Незважаючи на домашні справи і клопоти, адже родина має 7 дітей, молода жінка знайшла час долучитись до акції. Для неї це не формальність, а поклик серця. Чому я к молодим дівчатам старалась підходити більше? Тому що я, допустим, я сама, я знала тільки те, що аборт – це от є в медицині таке от враження, аборт, і його роблять, тому що це так потрібно робити. Тому що не потрібно мати багато дітей, тому що вони вже будуть мішати жить. Насколько это страшно, насколько это все необъяснимо. То есть я была, будучи девушкой, я тоже не знала этого. То есть узнала только читая уже сама листовку. Поэтому мне хочется раздавать их, чтобы не было прерывания беременности, чтобы сохранялись жизни деточек, уже зачатых. Акція «Збережи життя» стала традиційною і не обмежується одним днем. Протягом всього року волонтери храму підтримують тих, кому необхідна допомога, і закликають інших херсонців приєднуватись до доброї справи.